Ва-банк All-in – грати на усі гроші. Ризикувати усім. Якщо ти колись хоча б раз сидів за покореним столом, то точно знаєш, що All-in – це коли гравець розігрує увесь наявний у нього стек. Ставить усі свої фішки читати гроші у центр столу і в результаті отримує можливість або помітно збільшити свої статки в ванну кількість разів, або ж ризикує втратити усе. Коли покерист знаходиться в All-in-і, то не бере участі у подальших торгах і не може впливати на хід гри. І при цьому він може забрати виграш, не показуючи свої кишенькові карти. Тільки якщо усі інші гравці паснуть. Достеменно невідомо, чи пішов Володимир Зеленський в All-in, але щось на те схоже. План капкан в Брюсселі. Або Україна вступає у НАТО, або ми повертаємо собі ядерну зброю, якої позбулися, підписавши Будапештський меморандум. Узагалі, під час виступу в Брюсселі хотілося почути наприкінці промову президента України, власне, після слів «Дональд Трамп почув і сказав, що у вас справедливі аргументи» – ось це. Даю вам 24 години. Думай. Дональд Трамп почув, що він сказав, у вас справедливі аргументи. Мені здається, це важливо. А опісля, за сценарієм, новоспечений генсек НАТО Март Рютте у штаб-квартирі Альянсу у бельгійській столиці мав би скласти лапки, закривши очі на правила і процедури, і промовити наступне. Але НАТО так НАТО. Нагадаю, що Кремль ще до прибуття Зеленського до Брюсселя ротом Піскова встиг розкритикувати план перемоги, назвавши його, цитую, «недалекоглядним, безрозсудним та нелогічним». Основний сенс плану полягає у тому, що Зеленський хоче формалізувати пряме залучення НАТО до конфлікту навколо України. Ось у цьому суть того, що було викладено, що дійшло до світової громадськості. Тобто він каже, «Так, хлопці, ви до цього брали участь». Але начебто неофіційно. А тепер зробімо це офіційно. Нехай НАТО буде тут. А от тут щось логіка не зрозуміла. Росіянам постійно на полі бою вважаються солдати НАТО. І сама пропаганда продає так звану СВО як протистояння РФ із цілим Північно-Атлантичним альянсом. А коли ж піднімалося питання застосування західного далекобійного озброєння по території Росії, персонально Путін скиглив, що українці просто не здатні самотужки завдати удару. Це все натівські супутники. Наносити удари сучасними високоточними системами великої дальності западного производства українська армія не в состоянии. Она не може этого делать. Після заяви Зеленського стало зрозуміло, що у цю ядерну гру можна грати удвох. Тепер залишилося Стерненкою і Спиртулою сказати «Цей день настав» і відкрити монобанку на маленьке тактичне ядро. І якщо вже закривати тему із ядерним озброєнням, яким так пишається кожен поважаючий себе росіянин, то автор неофіційного гімну так званої СВО Ярослав Юрійович Дронов, більш відомий широкому загалу як шаман і той, хто натискав на червону кнопку прямо на сцені, продовжує конвертувати власну любов до родини у рублі. Ще наприкінці минулого тижня, а це 12 жовтня, до розпатенту від шамана надійшли дві заявки. Він планує зареєструвати бренд на честь того самого хіта «Я русський». Міцний алкоголь виділений в окрему заявку. А друга – це усе, що можна продавати. І якщо заявки ухвалять, то на полицях магазинів можуть з'явитися під цією назвою секс-ляльки та іграшки. Що ж до водки, то не виключено, що на пляшці з'явиться лозунг «Я русський, я п'ю до кінця». А щодо секс-іграшок, то можна їх загриміти за грати. Шамана – це ж практично пропаганда child-free, що може поглибити демографічну кризу на Росії, про яку, уже нагадую, говорять відкрито, до прикладу, в ефірах «Комсомольської правди». Налог на бездітність демографію не справить. Да ви знаєте, ми знаходимося в цьому смислі в ловушці, тому що нет понимания, что исправит демографию. Как вариант, да, самое очевидное, окончание специальной военной операции исправит демографию. Вот. Але прилетіло шаману не за поглиблення демографічної кризи. Депутат Госдуми Мілонов обурюється. Білокурий Дронов пропагує на Росії пияцтво. Петь «Я русский» в облегающих лосинах – это не значит быть патриотом. Особенно, когда он еще пытается сделать водку – антирусский напиток. То есть он пытается спаивать население, используя какие-то национальные слова. Жабо Гадюкін на цьому не завершився. На другий раунд вибіг Z-артист і звинуватив в алкозалежності і Мілонова, і Ксенію Собчак. Никакой водкой спаивать журналістку Собчак і депутата Мілонова я не собираюсь. По-моєму, вони і без мене самі з цим хорошо справляються, учитывая роздутий скандал. Із цих словесних боїв можна зробити висновок, що у всіх трьох персонажів алкобізнес і гризуться за місце на ринку. До речі, водичка та на Росії дорожчає. Ціни на вишуканий напій від початку 2024 піднялися на 17%, а щодо коньяку, то на 17,09%.
10%. Але давайте повернемося до найбільшої проблеми сучасної Росії. І це не дві традиційні біди – дураки і дороги, а квадробери і та сама пропаганда Child-Free. З'ясувалося, що це може розвалити Росію на друзки, як це трапилося свого часу із Червоною імперією. СССР розвалився не через безмістовну 10-річну війну в Афганістані, яка знекровлювала Радянський Союз, не через Чорнобильську трагедію чи політику перебудови від Горбачова. Провина лежить на фільмі «Інтердєвочка». До таких логічних висновків дійшов спікер Госдуми В'ячеслав Володін. А ви поглядите, з чого почалося розрушення Совєтського Союзу. І що во времена ЦК КПСС. В 89-му году вийшов фільм «Інтердєвочка». Всі руки плескали, очереди в кінотеатрах. Секретарі ЦК ходили, смотрели. Итог? Страны не стало. Нагадаю, що за сценарієм «Інтердєвочки» лідера радянського прокату 1989-го валютна повія мріє вийти заміж за іноземця та поїхати жити за кордон, побачивши світ власними очима. А щодо Володіна, то він згадав про цю стрічку під час обговорення так званої пропаганди «Челфрі». І це ще не усе. А Вашингтон почав нав'язувати «оно» безполе или переходящее с одного пола в другой. Посмотрите вон, в этой же Европе. Там уже нет писсуаров в мужских туалетах. Их содрали. В итоге что будет? Содом и Гоморра. Мы с вами не хотим этого. Поэтому есть семья, а семья – это союз. Мужчини і жінки. Власне, відсутність пісюарів у Євросоюзі і породили демографічну кризу. Цікаво, звідки такі глибинні знання про чоловічі вбиральні? Загадка. Бо перевірити на власні очі Володін не в змозі. І з 2014-го, нагадаю, перебуває під санкціями. І не в'язний. Як і Путін, який у своєму пориві продемонструвати, що світ може бути двополярним, організував указаний саміт БРІКС, який заплановано, нагадаю, на 22-24 жовтня. Рекламна кампанія на збіговисько, на яке пообіцяли приїхати лідери 24 країн, уже активно розпочалася. Під час якої Путіну навіть пообіцяли, що кліматом на Росії більше не керуватиме Захід. Показывает свои стандарты по борьбе с климатом. Мы считаем, что БРИКС можно объединить усилия и стандартизовать наши климатические проекты. Это позволит в том числе, например, Саудовской Аравии, если есть более эффективный, дешевый климатический проект в России, инвестировать в Россию, получать углеродный кредит за этот проект в Саудовской Аравии и, соответственно, более эффективно снижать свои климатические эффекты. Поэтому речь идет о стандартизации всех климатических проектов и создании единого эффективного рынка углеродных единиц стран БРИКС. Ну, точно невідомо, чи від імпортозаміщення стандартів не тріскатимуть взимку труби в Подмосков'я. Замерзаєм! Що ж до Татарстану, то туди повинні прибути, нагадаю, лідери 24 країн, що повинно стати підтвердженням невдачі країн Заходу у досягненні міжнародної ізоляції Росії після її повномасштабного вторгнення до України. Пообіцяли прибути до Казані і Сі Цзіньпінь разом із прем'єр-міністром Індії Нарендра Моді. Планує виступити на платформі БРІКС і президент Казахстану Касим Жомарт Токаєв, який раніше відмовився від вступу до організації, яка об'єднує диктаторів чи напівдиктаторів. І, власне, за своє рішення вже поплатився. Путін запретил овощи из Казахстана, аккурат после того, как Токаев отказался вступать в БРИКС. Санкції наклав наступного дня і з відповідною заявою вийшов Россельхознадзор. І пояснив, що вводить обмеження на везення казахських томатів, перців, свіжих динь, пшениці, насіння, льону та сочевиці під приводом фітосанітарної безпеки. Ось такі от контрсанкції від Володимира Володимировича. Це був Юра Гаврищак, Вісті, і продовжуємо закликати вас допомагати силам оборони України, без яких ось це от відео не було б можливим.